Банду квартирных аферистов разоблачили во Львове. Как сообщили в полиции, четверо злоумышленников похитили 58-летнего одинокого львовянина, чтобы отобрать у него жилье. Мужчину целый месяц держали под замком до тех пор, пока он не подписал документы на передачу своей трехкомнатной квартиры в центре Львова. Ее рыночная стоимость около 80 тысяч долларов. Похитители пытались быстро перепродать ее за 55 тысяч, но не успели. Следователи подозревают, что личные данные потенциальных жертв мошенникам передавал кто-то из полицейских. Мали інформацію про квартири, де проживають там неблагонадійні особи, схильні до вживання алкоголю, схильні до вживання наркотиків. Можливо, працівники міліції, можливо, надавали інформацію цій групі про таких осіб, які вже по цій схемі підселення квартирантів і там схилення до вживання алкоголю, наркотиків. На якій стадії працівники міліції були потрібні? Або як інформація, або десь відселення.